Добрий вечір! Ми розпочинаємо наш телепроект «Полтава літературна». Шановні глядачі, сьогодні маємо для вас незвичайний формат програми. Ведучим буду я, Денис Паляниця, новий штатний журналіст телевізійної студії «Вечір Медіа». Ми давно чекали на цей момент, і ось цей час настав! Зустрічайте! Генеральний директор телевізійної студії «Вечір Медіа» та кінокомпанія «Слава Полтава» Євген Лисенко! Я дійсно ніякий після такого представлення. Нагадаю нашим глядачам, що за студійним мікрофоном працює Денис Паляниця, новий штатний журналіст. Денисе, ласкаво просимо до нашої команди. Вельми дякую. І ми маємо перше запитання до вас, пане Євгене. Тривалий час ви мали телепроект «Полтава літературна». Але уже зараз ви генеральний директор телевізійної студії «Вечір Медіа» та кінокомпанії «Слава Полтава». Розкажіть, що починався ваш шлях до успіху? Цікаве запитання. Дякую. Розумієте, успіх, як і натхнення, чи то творчий порив, приходять раптово і неочікувано. Але я був готовий і озброєний ручкою та аркушем паперу. Негайно занотував усе продиктоване, і вже через два тижні вийшла короткометражна стрічка «Подя». Це сталося 2020 року у кіностудії «Слава Полтава». Нагадаю, що показ у кінопрокаті України планується наприкінці 2021 року. Євгене, то відкрите, будь ласка, нашим глядачам принаймні вікно на сюжетну лінію стрічки «Подя». У стрічці ви побачите захоплення злочинцем потягу, боротьбу за порятунок, щасливе кохання та багато кумедних моментів. Звучить добре, а який акторський склад? Ролі виконували актори з України, Індії, Румунії, Гонолулу. Неймовірно, як цікаво! Ну що, нам залишається лише чекати на прем'єру. Нагадаю нашим глядачам, що стрічка «Потяг» здобула нагороду «Оскар». А що стало творчим поштовхом до телепроекту «Полтава літературна»? Ви не повірите. Співпадіння. По-перше, це був гірьовий спорт, яким займався протягом 10 років. По-друге, це був збірник віршів про гірьовий спорт від поета та атлета Михайла Ліника із міста Херсона. Відразу мав місце симбіоз поезії та артистизму. Інколи дивуєшся, великі творчі пориви з'являються ні звідки, як вітер. Які наступні ідеї? На чим працювати буде? По закінченню виходу «Полтави літературної» очікується показ нової стрічки. Кінокомпанія «Слава Полтава» вже працює над останнім епізодом. Це дійсно приємна новина. Тобто нашим глядачам варто чекати на дві кінопрем'єри одночасно. Пане Денис, ви маєте рацію. Маю для вас пропозицію. Сьогодні ви будете тим, хто продекламує вірш зі збірника «Залізна лірика» поета Михайла Олійника. Добре, погоджуюся. Зал, вірш зал. А навіть варто уявити, як тягне нас несамовито. Спортивний зал. Як можна все життя прожити і самовіддано любити у залі без метал. Там ставши рівненько в колону солдат, гірі залізно дружно стоять, і поглядом своїм до себе бань. І де підніми, ми прекрасний снаряд, на білих підстовках, округлі, веселі, гуртом спочивають великі гантелі. І виглядом своїм до себе мань, і де підніми, ми прекрасний снаряд. З лівого фалону, як лев, причаїлась, тікаючи штанга. І виглядом сьогодні, наче грізно речить, тому силу відом, хто мене приручить. Тут так прохолодно, така атмосфера.
Венера. Бери і тренуйся на всіх тренажера. Захочеш, себе міцно в руки візьмеш. Та з ними у залі хоч день проведеш. То це можеш тоді на всі сто зрозуміти, що більше без зору і дня не прожити. Облески. Це було неповторно, виразно, артистично. Чудовий дебют від Дениса Паляниці. Приємно чути, пане Євгене, телепроект «Полтава літературна» збурив неабияку цікавість серед глядачів. Аудиторія прохає про можливість екскурсії знімальним павільйоном. І що ви про це думаєте? Ха, цілком здійсненно. Бажання глядачів – наше творче завдання. Очікуйте уже в наступному епізоді «Полтава літературна». Шалено! Добре! Ха! Шановні глядачі, на цьому наша програма, на жаль, завершується традиційно. Гирі горі, перця під носа. Залишайтеся в тонусі. Для вас вели діалог генеральний директор телевізійної студії «Вечір Медіа» та кінокомпанія «Салава Полтава» Євген Лисенко та ведучий Денис Паляниця. До наступних зустрічей! Пельми, дякую! Пане Євгене, і ми маємо перше запитання. Цікаве запитання. Дякую. Розумієте, успіх, як і натхнення, чи то творчий порив, приходять раптово і неочікувано. Але я був готовий і озброєний ручкою та аркушем паперу. І негайно занотував усе, що продиктовано. І вже через 2 тижні вийшла стрічка кашель. Цікаво. Ну що, нам залишається лише чекати на прем'єру. Кашель! Вірно, як цікаво. Ну що? Кашляємо. Блін.